Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Говорити про звільнення російських окупантів із Нової Каховки у Херсонській області ще зарано, однак певні настрої вже проглядаються. Значну частину військ за наказом Путіна все ж відвели. Ось про що це говорить керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, тактика Російської Федерації спрямована на психологічний вплив як на місцеве населення, так і на сили оборони України. Ми маємо досвід визволення правобережжя, тож можемо говорити про те, що такі явища вже спостерігали. Окупанти несамовито мародерствували, знову грабували вже пограбовані магазини, банківські та промислові підприємства і вивозили все, що могли вивезти, а опісля шукали для себе цивільний одяг, пояснила Гуменюк. Вона зазначила, що у Новій Каховці певні настрої вже проглядаються, але говорити про їхній відхід ще рано. Гуменюк розповіла, що за словами місцевих жителів, мародерство, яке відбувається зараз у Новій Каховці, може свідчити про очікуваний жест доброї волі. Напередодні Генштаб повідомив, що російські окупанти 22 березня повністю покинули Нову Каховку на Херсонщині. Однак незабаром у Генштабі зазначили, що інформація про вихід окупантів із Нової Каховки була опублікована через некоректне використання наявних даних. В той же час на запорізькому напрямку ворог проводить укріплення своїх районів. Передусім він боїться, що Донецький напрямок рано чи пізно впаде. Такі приклади ми вже мали і на Київському, і на Харківському, і на Херсонському напрямках. Там ворог також був досить серйозно укріплений, але під час контрнаступальних дій наших військ, зазначив речник, усе лишається і вони тікають хто куди. Про бажання окупантів повторно наступати годі й говорити. Дурень думкою багатіє, так само і росіяни, які укріплюються і мріють про наступи. Щоб вони відновили свій наступальний потенціал, має пройти певний час, наголосив Дмитрашківський. Наразі його немає, і втрати, отримані під Вугледаром, і втрати, яких російська армія щодня зазнає в районі Авдіївки та Мар'їнки, досить значні. Ворог втрачає щонайменше 2-3 роти. Поранені здебільшого не доїжджають до шпиталю. Вони помирають від втрати крові або від відсутності медикаментів, підсумував речник Сил оборони Таврійського напрямку. В той же час у Північно-Атлантичному альянсі вважають, що саме пробиття коридору на тимчасово окупований півострів Крим є головною метою очікуваного наступу українських військових. Про це пише видання Bild, посилаючись на власні джерела у керівництві НАТО. Аналітики НАТО вважають, що на цей момент триває критичне півріччя протистояння між Україною та Росією. Проте вже з травня західне озброєння буде використане для витіснення російських військ з півдня та сходу країни, наголосив співрозмовник видання. Підготовка матеріалу, логістика та знання секретних служб, партнери зараз роблять все для проведення успішного контрнаступу. Ми готуємося до весняного чи літнього наступу. Майбутні 6 місяців стануть ключовим періодом, сказав представник альянсу. Як заявило джерело у керівництві НАТО, російські загарбники правильно припускають, що основні удари Україна може нанести у Запорізькій та Луганській областях. А на південному сході Залужний і ЗСУ будуть пробивати сухопутний коридор до окупованого Криму. У виданні наголошують, що у керівництві НАТО відмовилися коментувати деталі майбутнього наступу ЗСУ. Москва наразі не готова збільшувати кількість своїх екіпажів або бойових літаків, дислокованих в Україні. Українська ППО сьогодні набагато сильніша, ніж була на початку війни, сказав він. Співрозмовник під час коментування наступу ЗСУ на Крим заявив, що Україна має повне право на деокупацію своїх територій. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!